28-й традиційні змагання із мотокросу імені Сергія Корольова на вихідних відбулося у селі Клітчин під Житомиром. Більше сотні спортсменів різних вікових категорій, від юніорів до ветеранів, взяли участь в змаганнях, які пройшли на новому треку. Загальна довжина доріжжя складала майже 2 кілометри бездоріжжя. Трампліни, схили та різкі повороти – такі траси можуть приймати не лише місцеві першості. Чем больше мы денег вкладываем в спорт, тем меньше денег мы вкладываем в медицину. Это первое. Второе. Очень много спортсменов приезжает из других городов Украины. Это популяризация Житомира прежде всего. И это показывает, что в Житомире есть спорт, есть инициативные люди. И вот популяризация Житомира – это второе, ради чего мы вкладываем деньги в такие мероприятия. І саме головне, ми бачимо відродження. Да? Ми відроджували Кубок Корольова з 2004 року. Зараз ми знайшли нове місце, нову трасу. Ми будемо розвивати це місце для того, щоб сюди залучити практично спортсменів з усієї України. Незважаючи на складні погодні умови, змагання зібрали чимало глядачів, які вболівали в першу чергу за житомирян. За результатами першості у класі майстер переміг 16-річний киянин Богдан Кулявець. Житомирянин Євген Скрибінський фінішував шостим. Кулінська Анастасія Житомира у класі жінки фінішувала третьою. Організатор змагань Олександр Бочковський, який виступав у категорії ветеран 50-55 років, також пройшов третім. Здесь участники со всей Украины, из Ужгорода, из Тернополя, из Івано-Франковська. Это финал чемпионата Украины. Так сложилось, что на новом треке мы принимаем вот такие очень серьезные соревнования. Ну, мы имеем, опять же, задачу вот от мэра города принять здесь этап чемпионата Европы среди детей. Не знаю, когда это будет, может быть, в следующем году, может, через год. Надо очень много работать, но возможности такие есть. Переможців мотокросу нагородили кубками та медалями від Федерації мотоспорту Житомирської області. Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, телеканал СК1.